Вітаю на каналі «Все по-домашньому». Сьогодні у мене варення смородини. Багато хто шукав такий рецепт, а я з вами поділюся. Є у мене ось така шикарна смородинка. Тут трішки жменька агрусу. І будемо варити просте варенячко, п'ятиминутку. Відправляємо кастрюльку, в якій будемо варити. Сюди ж в каструльку вливаємо грам 100-150 водички і відправляємо на плитку, на великий вогонь. У мене тут 1,5 кілограма смородини і постійно так піддивляємося, може де треба буде перемішати. Ягідка вже починає парувати на великому вогні. Вона скоро лопається. Тому не хвилюйтеся, ягода підгоряти не буде. Але все одно пильнувати і перемішувати, аби вона рівномірно уварювалась, потрібно. В процесі варювання появляється ось так багато-багато соку. Бачите? Цей рецепт можна ще назвати економія газу та світла. Тому що 5 хвилин і все. Все готово буде. Дивіться, зараз той самий момент, коли починає воно ось так булькати. Ми його розмішуємо і 5 хвилин варимо. Саме головне, що хотіла сказати, під час варіння ось цього варення потрібно брати велику-велику каструльку, бо воно трішки стріляє, і будьте обережні, будь ласка. Коли 5 хвилин воно добре поварилося, я зняла, але ви можете залишити на плиті і зменшити на самий мінімальний вогонь. Відміряємо на 1,5 кілограма ягід, кілограм 250 грам цукру. Ось частину всипали і добре ось так розмішуємо. Цукор розчинився 10 секунд. Всипаємо наступну порцію. Рецепт просто простіше не придумаєш. Буквально 2 хвилинки. Цукор ми весь увели. Він розчинився. Бачите, ось стікає кристаликів цукру. На лопатці не видно. Так. Це така буде смакота. Вітамінна бомба. Простіше не придумаєш. Друзі, саме час поставити пальчик догори, лайки, вподобайки, і написати коментар. Ви так готували? Побачите, яке воно буде в охолодженому вигляді. Так, все. Беремо чисті стерильні баночки і мерщій заливати. У нас уже наступний день, обід. Варенячко моє остигло. Я набрала була 3 ось таких повні півлітрові баночки і маленьку баночку. Подивіться, що тут залишилося. Бачите, на дні там трішки. Ми поснідали. Я готувала була тоненькі млинці. І те, що не помістилось у баночки, я вибрала в таку мищенку. Подивіться, яке це варення. Бачите? Воно застигає майже як желе. Тому навіщо додавати багато різних коштовних складників, той самий желатин, конфітюр. Як можна ось так просто приготувати таке чудове варення. Подивіться. Накладаємо на млинець. Воно навіть не витрасається з ложки. Бачите, так і падає шматочком. І все. Куштуємо ось цю смакоту. Друзі, я думаю, що цей рецепт заслуговує на лайки, вподобайки. Не забувайте поставити пальчик догори. Напишіть коментар, сподобався вам такий рецепт. Готували ви раніше за таким.
Можливо, маєте свій цікавий, поділіться. Ну і також не забувайте підписуватись на канал. Я вам бажаю мирного неба, здоров'я, на все добре, друзі. Пока-пока!